Добрий вечір, вельмишановні пані, панове та паненятка. Як би там не було, що б там не говорили, а районний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Зоріцвіт» таки відбувся. Чим ми вас і себе поздоровляємо. По-перше, ми дуже вибачаємося за затримку нашого гала-концерту, тому що останній конкурс фестивалю «Зоріцвіт» він закінчився о 6-й годині, тому все було так, приходилось дуже такі вжаті сроки готуватися до гала-концерту. Якщо ви на нас не дуже обіжаєтесь, то поаплодуйте. А якщо ні, то не аплодуйте. Отже, все, як то кажуть, в порядку. Шановні друзі, я з великим задоволенням на сцену перед початком нашого гала-концерту запрошую завідуючого відділом культури Богуславської районної державної адміністрації Олександра Терещенка. Добрий вечір, шановні друзі. Спасибі за ваші оплески. Ви знаєте, я хотів би вас всіх привітати із тим, що наш фестиваль відбувся. Відбувся завдяки тому, що у 98-му році було підписане розпорядження голови держадміністрації про заснування цього фестивалю. І буквально за 2 роки цей фестиваль набув, я не посоромлю сказати цього слова, шаленої популярності, але, між іншим, не тільки в районі, а й в області. Навіть зробив такусь виписку спеціальну сьогодні, переглядаючи всі записки, всі протоколи журі. Значить, у нашому фестивалі «Зоріцвіт» прийняло участь близько 500 дітей та юнаків із Донецької, Кіровоградської, Черкаської області, з міст Київської області, Таращі, Васильків, Біла Церква, Ставище, Бориспіль та багато інших. Значить, цей фестиваль став справжнім святом, багато радості в переможці, було багато слів було в переможених. Висвітлювали роботу нашого фестивалю багато засобів масової інформації, це і перший канал Українського радіо, і обласна радіокомпанія, газета «Київська правда», газета «Культура і життя», також преса нашої Богуславщини. Справа в тому, що фестиваль сьогодні фінішує, сьогодні останній заключний гала-концерт. Ви знаєте, ми надіємося, що нашим дітям свято вдалося. З'явилося, між іншим, дуже-дуже багато нових імен, про які абсолютно ніхто з вас навіть в цьому залі не чув, які сьогодні з'являються на сцену вперше, які шокували журі своїм рівнем обдарованості, яка від Бога діти мають. Сьогодні вони нам це продемонструють. Ну, власне кажучи, і все. Я б хотів вам подякувати, що тут зібралися. Спасибі. Доповідь закінчена. Переходимо до обговорення. Шановні друзі, отож, ми розпочинаємо заключний гала-концерт учасників, переможців та гостей фестивалю дитячої та юнацької творчості. І розпочинаємо його в ім'я «Зоріцвіта» і вашого доброго настрою. А розпочинає гала-концерт переможець конкурсної програми виконавців народного танцю, переможець, повторюю, лауреат першої премії, колектив народного танцю Богуславської школи мистецтв. Танець називається «Шкільні роки». Зустрічайте!
Це були «Шкільні роки» у виконанні колективу народного танцю Богуславської школи мистецтв. В рамках фестивалю «Зерець світ» відбулося дуже багато конкурсів, а один із найбільш популярних конкурсів серед дітей – це конкурс «Шлях до зірки». Шановні глядачі, я з величезним задоволенням запрошую на цю сцену перших учасників фестивалю, які виступали в конкурсній програмі «Шлях до зірки». Зустрічайте, будь ласка, це сімейний дует з Медвина, Василенки Юлія і Ярослав. Юлечка, вийди сюди. Ярослав. Поаплодуємо цим чудовим виконавцям. Але просто так ми вас звідси не випустимо. Я надаю слово Олександру Борисовичу. Так, от ви побачите наших перших лауреатів. Значить, нагороджується Василенко Юлія та Василенко Ярослав за зайняте третє місце в конкурсі «Шлях до зірки» фестивалю «Зоросвіт 99». Члени журі і грамота, то грамота і нагорода. Він не тільки з Медвина, і не тільки рибак, і не тільки футболіст, і не тільки студент Богуславського педагогічного коледжу музичного відділення, а він ще і чудовий співак.
Зустрічайте, наступний учасник нашого гала-концерту – це учасник фестивалю Вікторії Кушніренко Петро. Дякуємо, дякуємо. Петро, одне запитання. Перш ніж ми тобі вручимо диплом
як дипломанту фестивалю дитячої та молодіжної творчості «Зоросвіт», одне питання. Хто із співаків тобі найбільше до вподоби? Олександр Пономарьов. Олександр Пономарьов. І, до речі, вплив його досить відчутний. Вручаємо тобі диплом, бажаємо тобі успіхів і до нових зустрічей. До речі, дуже-дуже дивно і незвичайно, що цьогорічна Вікторія мала в своєму складі дуже багато представників сильної статі. Якщо раніше були одні дівчата, то цей раз процентів 40, відсотків 40 – це були хлопці. До речі, це велика перемога нашого фестивалю. Ви зі мною згідні? І Кушниренко Петро – такий яскравий представник цієї когорти представників сильної статі фестивалю «Вікторія». Шановні друзі, а зараз я знов-таки з величезним задоволенням запрошую на сцену учасників, які стали переможцями конкурсної програми турніру бального танцю, який був одним із перших в рамках фестивалю «Зоросвіт». І керівники цих учасників, відомі в нас буславі люди, це Ігор Савіцький і Наталя Шевчук. Отож, зустрічайте! Це був просто чудовий танець, який має назву танго. А я запрошую на сцену учасницю фестивалю «Шлях до зірки». Вона учениця ліцейного класу Буславського педагогічного коледжу імені Нечуя Левицького, Осадчу Оксану. Зустрічайте, будь ласка. Thank you.
Саночка, не їдь нікуди, постій тут. Зараз відбудеться шоу довгоносиків. Оцей довгоносик – це тобі, але неспроста. Нагороджується Осадчі Оксана за третє місце в конкурсі «Шлях до зірки» фестивалю «Зори Цвіт», члени журі. Вітаємо! Так, шановні друзі, знаєте, є… Да, будь ласка. Є у нас, як кажуть, рекламна пауза, ми, мабуть, зробимо зараз невеличку дипломну паузу. Як ми домовлялися з учасниками наших конкурсів, сьогодні частина дипломантів присутні в залі. Значить, я зараз буду зачитувати швиденько диплом, і дипломанти бігом піднімаються на сцену. Нагороджується Юрченко Юлія за активну участь в конкурсі «Шлях до зірки» фестивалю «Зорецвіт». По-моєму, це третя школа, якщо не помиляюся. Спасибі. Нагороджується Кліпіна Катя, дипломант конкурсу «Шлях до зірки» фестивалю «Зорецвіт 99». Кліпіна Катюша, будь ласка, на сцену. Значить, працюємо далі. Нагороджується Острівський Олександр за активну участь в фестивалі «Зорецвіт 99», конкурс молодих естрадних виконавців «Вікторія». Олександр, вітаємо! Нагороджується гурт «Вхід в новий світ», дипломант фестивалю «Зорецвіт 99», сучасна танцювальна музика. Ви знаєте, прекрасний колектив, сьогодні ж було приємно вражене, просто так вийшло, що не було їх з ким зрівнювати, вони були одні, єдині. Так що вітаємо вас званням дипломанта. Шановні богуславчани, між іншим, зародився дуже-дуже пристойний колектив в місті Богуславі. Вітаємо вас. Андрій, вітаємо. Нагороджується гурт «Конвой» за активну участь в конкурсі молодих естрадних виконавців «Вікторія». Гурт «Конвой», на сцену, будь ласка.
Нагороджується Гаман Даша, дипломант конкурсу «Шлях до зірки» фестивалю «Зорецвіт». Дашенька, на сцену, будь ласка. Так, шановні, значить, ми залишаємо собі Кліпіну Катерину і Гаман Дар'ю, залишаємо дипломи. Значить, будь ласка, якщо є родичі, знайомі, передайте, що ми їх чекаємо в оргкомітеті. А ми, якщо ні, то передамо їх по факсу. Шановні друзі, як і на минулих конкурсах «Вікторія» і «Шлях до зірки», у цьому році була дуже сильно представлена творча делегація із села Іванівки, де командир Іванківської естради – це Віктор Фадеєв. До речі, він, мабуть, є в залі. Поаплодуйте, будь ласка. І в тому, що він на фестиваль «Зорецвіт» привіз дійсно сильну команду, ви зараз в цьому переконаєтесь. Зустрічайте учасниця конкурсної програми «Вікторія», розкішна Любов, село Іванівка. Цунамі овацій. Я кохаю, а зі мною був красивий, а зі мною.
хвилиночку, одну хвилиночку. Шановні друзі, оплески. Раз. Що трапилось? Ви маєте на увазі звук апаратури? Зрозуміло. Це не проблема. Шановні, мені здається, у нас є інший привід підняти трішечки децибелів звука в залі вашими оплесками. Нагороджується дипломом «Розкішна любов», дипломант конкурсу молодих естрадних виконавців за активну участь в організації проведенні цього фестивалю. Любе, диплом. Ми бажаємо тобі успіхів і щоб з тобою був завжди такий маленький, щасливенький і розбив твоє серденько. Будь ласка, проведіть нашу учасницю. Є привід трішечки відволіктися від учасників конкурсної програми. Чому привід? Тому що саме таку назву має пісня для всіх любителів та шанувальників спіритизму, непізнаних літальних цих об'єктів і іншої там жуті, яку виконає переможець минулорічної вікторії Мороз Оксана. Зустрічайте, будь ласка, в подарунок усім глядачам і учасникам сьогоднішньої програми. Коли я знов кохатиму тебе, ти не йди в туман.
спеши, мені ласки свої покажи. Знаєш, привид, скоро сонце зійде, ти підеш і буде, буде день. Забуду я обмани твоїх уст, забуду я. Ти не йди в туман, ти не йди в туман, я благаю тебе, я благаю тебе. Ти не йди в туман, ти не йди в туман, я благаю тебе, я благаю тебе. Мороз Оксана, дякую тобі. До речі, єдина в нашому місці поки що автор і виконавець власних пісень у стилі техно, за що ми дуже тобі вдячні. Оксана нещодавно на фестивалі «Студентська весна», це було десь тиждень тому, покорила білоцерківську публіку своїм співом. А на сцені ще один учасник фестивалю «Шлях до зірки». Зустрічайте, Волошина Валентина, яка бабуся є? У неї є бабуся, і бабуся їй розповідає на ніч казки, так? Саме таку назву має пісня, яку Валюша виконає, пісня «Бабусини казки». Я чула, чому я цих літ, я їх не забула, бо в них гуртовина у полі зав'южий. Послухать їх тому мені хочеться дуже, як синя гурделиця в полі гуляє, як лебеді гуси летять в небокраї, як лицар великий царівну рятує, як дивний чаклун замків чаклує. І хай минають дні, минають роки, дитинство хай мина. В житті я знаю, завжди жити будуть чарівні почуття, чарівні почуття казочок бабусі. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Завжди добрий, сміливий юнак, вже далеко відому, красуню свою від відьми рятує, а потім весілля казкове святкує. А правда іскриста, як вітер у полі, ідуть через швидкі казкові зорі. І впевнена щука іскриги пірнає, а в казці завжди добро перемагає. Хай минають дні, минають роки, дитинство хай мина. В житті я знаю, завжди жити будуть чарівні почуття, чарівні почуття казочок бабусі. Казочок бабусі. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
na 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 Волошина Валентина. Валентина, по-перше, користуючись нагодою, у нас є кінотелекамера, можеш передати привіт своїй бабусі. По-друге, ми передаємо тобі оце таке створіння, але це не просто так. Нагороджується Волошина Валентина за друге місце в конкурсі «Шлях до зірки» фестивалю «Зорецвіт-99». Вітання лауреату! Вітаємо, бажаємо тобі успіх, всього самого найкращого. Бабусі передає привіт від нас. Добре? А на сцені знову лауреат першої премії у номінації виконавців народного танцю, уже відомий вам колектив. Колектив народного танцю Богуславської школи мистецтв під керівництвом Миколи Кравченка, які зібралися у похід, тобто козацька похідна. Козаки, де ви є? Козаки! Пішли у похід. Немає, козаки побігли. Ми продовжуємо знайомити вас з учасниками конкурсної програми «Вікторія». І з тією творчою делегацією, про яку я вже розповідав, делегацію із славного міста Іванівки.
Зустрічайте, будь ласка, загранична Оксана, яка виконає свою власну пісню «Колискова». І так, хочу звернутися до представників сильної статі. Будьте дуже і дуже уважні. Загранична Оксана. Yeah.
справжній театр пісні у виконанні заграничної Оксани. Оксаночка, дозволь тебе нагородити дипломом за активну участь у організації та проведенні нашого конкурсу. Бажаємо тобі успіхів, всього самого найкращого. І побільше таких пісень. Я жалкую про одне, що у мене немає капелюха або шляпи, кому як краще. Справа в тому, що зараз на сцені з'явиться виконавиця, дуже досвідчена, і коли ми її оголошуємо, ми завжди дуже і дуже хвилюємося, тому що перед цим талантом не тільки потрібно зняти шляпу, а і ще дещо. Дуже досвідчена, лауреат уже багатьох конкурсів, пані Кристина Вікторовна Мазуркевич. У їхньому виконанні, пані Кристини Вікторовни, ви почуєте пісню з дуже змістовною назвою «33 корови». Будь ласка. Города большого, где травинки не растет, жил поэт волшебник слова, доктринный рифмоплет. Рифмовал он, что попало, просто выбился из сил, и деревню на поправку, где коровы щиплют травку, отдыхать от питають нас за сценою, що ви мали на увазі, що ви кажете, знімете все. Ми маємо на увазі, що ми знімаємо в себе відповідальність за те, що Кристина Вікторовна в майбутньому переплюне популярність Алли Пугачової. Вельми шановна і глибоко поважна Кристина, ми вам даруємо 34-ту корову в вашу колекцію і... Нагороджується Мазуркевич Кристина за перше місце конкурсу «Шлях до зірки» фестивалю «Зорець світ». Члени журі конкурсної програми «Вікторії» відмітили як знахідку цьогорічного конкурсу виступ наступної учасниці. Впевнені в тому, що цей виступ і вам дуже і дуже сподобається. Отож, зустрічайте, будь ласка, на сцені молдаван Оксана. Чудовою піснею «Кувала Зозуля». Вибачте?
«Ой, летіли дикі гуси». Ну, майже одне й те ж. Дякуємо, дякуємо. Це нам квіти чи... Ні, не нам. Так, ну що, приступимо, приступимо. Спочатку, мабуть, вручаємо оце. Прохливі оплески. І тепер кажемо оце. Значить, нагороджується Молдаван Оксана за третє місце в конкурсі молодих естрадних виконавців «Вікторія». І, між іншим, Молдаван Оксана від імені організаторів цього фестивалю. В цьому році одна із тих учасниць, яка буде представляти Богуславський район на фестивалі «Київщина молода». Спасибі. Дякую, успіху тобі. Однією із умов конкурсу «Вікторія», цей конкурс був придуманий вже давно, є виконання військової або військово-патріотичної теми, тобто цей конкурс присвячений Дню Перемоги. Всі учасники сьогоднішньої «Вікторії», а їх було аж 23 особи, представляли на суд журі пісні, або власні, або відомі пісні, пісні часів Великої Вітчизняної війни і таке інше. Шановні друзі, 9 травня о 19 годині на площі перед районним будинком культури відбудеться велика святкова програма і народні гуляння, де
ви зустрінетесь з учасниками фестивалю «Серцесвіт» конкурсної програми «Вікторія», які подарують усім пісні часів Великої Вітчизняної війни. Так що, будь ласка, приходьте, не пожалкуєте. Повторюю, програма розпочнеться о 19-й годині. А потім будуть масові гуляння із пиріжками, беляшами і таке інше. Як завжди. Ну, це буде 9 травня, а сьогодні, 5 травня, на цій сцені знову учасники, переможці турніру бального танцю під керівництвом Наталії Шевчук і Ігоря Савіцького, які продемонструють вам танець під чудовою назвою «Ча-ча і ча». Отож, зустрічайте! Дякуємо учасникам, отаке воно ча-ча-ча, отакі вони наші переможці. Будь ласка, приготуйтесь до зустрічі наступного учасника. Для цього потрібно зробити невеличку процедуру. Процедура заключається в тому, що ви повинні поставити руки перед собою і туди-сюди тільними такими рухами зустріти наступного учасника фестивалю «Вікторія» Павелко Світлана. Зустрічайте! Село Іванівка і чудова пісня з чудовою назвою «Місяць».
Павелко, Світлана, ваші оплески. Поки наші звукооператори трішечки розберуться з високими частотами, ми перейдемо до такої дуже почесної місії. Шановна Світланочка, це тобі. Так скажем, приложення. Нагороджується Павелко, Світлана за друге місце в конкурсі молодих естрадних виконавців «Вікторія». Вітаємо. Спасибі, Світлана, спасибі. До речі, це також одна із представниць творчої делегації із села Іванівка. Так. До речі, шановна публіко, як зараз із звуком? Добре, розумієте, тому що нам нічого не видно, тому ми не знаємо, як з звуком. Ну, більш-менш. Ну що, дорогі друзі, на цьому наша концертна програма продовжується. В такому випадку. І продовжується вона виступом наступної учасниці, яка стверджує, що вона ще сюди повернеться. Будь ласка, зустрічайте. Фадєєва Вікторія, також село Іванівка. Ну, бурхливі оплески, десь так балів на 16. Упадут с небес слезы проливных дождем.
аудиторія, ми просто шоковані цим виступом. Дорогі друзі, конкурсна програма «Шлях до зірки» у цьому році проходила по двом віковим групам – старша група і молодша група. Тому для представника старшої вікової групи «Шляху до зірки» зараз буде доклад, доповідь. Я лучше в преміях. Нагороджується Фадієва Вікторія за друге місце в конкурсі «Шлях до зірки» фестивалю «Зорецвіт-99», члени журі і так далі. Вітаємо, Віточка, вітаємо. І звання лауреата фестивалю «Зорецвіт». Як уже було сказано, фестиваль «Зорецвіт» перейшов в границі Богуславського району. До нас приїжджають представники інших районів Київщини і навіть з інших областей України. І зараз на сцені буде гість, яка приїхала до нас із не дуже далекого міста, яке називається, але перш ніж я скажу, як воно називається, я спитався у дівчат, чи можна, я це скажу, вони кажуть, да. Так. Є таке місце, місто, яке у народі, у нас в Богуславі, називають скорочено БЦ. Так? БЦ. Ви знаєте, це справжнє українське, наше українське місто. Чому БЦ? Тому що якби воно було, кажуть, москальське, то б на нього казали БІЕТО. А так, БЦ. Це така, ну, скажімо, каламбур. З міста Білої Церкви до нас приїхала чудова співачка. Зустрічайте, учасниця фестивалю «Зорецвіт» у номінації «Шлях до зірки» Мазур Олена. Добро всіх людей.
Мазур Олена. Оленка, спочатку доповідь. Нагороджується Мазур Олена за перше місце в конкурсі «Шлях до зірки» фестивалю «Зорець світ». Вітаємо. І такий подарунок. Це плеєр. Ти на цьому плеєрі будеш записувати, прослуховувати свої записи. Домовились? Так, це була, одну хвилиночку, це була Мазур Олена. Ваші оплески. А я на сцену запрошую Мазур Оксану. Така представниця з Білої церкви. І, мабуть, ви зрозуміли, що це дві... Куди-куди? Так, Леночка, дякуємо тобі. А ми, я передаю мікрофон Мазур Оксані і пісня, яка має назву «Старік». Как все отдал бы за один нежный взгляд. Старик, лишь ты один меня поймешь, целуя струны летний дождь. И чтоб не плакать, я смеюсь не в попад. Об этом не зная никто. Эта песня не она, и по щеке слеза. Я люблю, но никому не говорю. Ты понимаешь, я люблю того, кого любить.
це комусь квіти, а кому морозиво, де це таке чув. А. Шановні друзі, ще раз, будь ласка, привітайте. Мазур Оксана, Богуславський педагогічний коледж у нашому місці, в командировці і славного міста Біла Церква. Це тобі, Оксана, тримай. Значить, премія, а це доповідь. Нагороджується Мазур Оксана за друге місце в конкурсі молодих естрадних виконавців «Вікторія». Зараз світ. Шановні друзі, ви знаєте, місця Ставище, Васильків, Біла Церква, так вони всі богуславські, ви ж самі знаєте. Це ж наші потенційні невести. Так, передаю слово. Бажаємо успіхів Оксані. Зрозуміло. А на сцену з величезним задоволенням ми запрошуємо гостя нашого міста, який прибув до нас, верніше, яка прибула до нас, спеціально для того, щоб взяти участь у конкурсі молодих естрадних виконавців «Вікторія». Прибула вона до нас із також дуже славного міста, з міста Таращі, у минулому випускниця того ж самого Богуславського педагогічного коледжу. Мантур, Тетяна, зустрічайте! Процвітжує молоду росу, червона калинонько, чом гіркою стала ти, як тебе такою я людям понесу, червона калинонько, чом гіркою стала ти, як тебе такою я людям понесу. І тобі розчулююсь, як з тобою вірили вдвох ми солов'ю. Та тебе не бачу я, та його не чую я, там, де він гніздо своє одинокі в'ю. Та тебе не бачу я, та його не чую я, там, де я гніздо своє одинокі в'ю. Ходжу над річкою, де п'янить покосами, не стою у роздумах посеред полів. Викошені косами, виплекані ростами, всі стежини дикі на землі батьків. Викошені косами, виплекані ростами, всі стежини дикі землі батьки. Від колишніх радостей сліду не лишилося, постаріли матінка в рідному краю. Чом же ти, калинонько, низько нахилилася? Час, коли схиляю я голову свою. Чом же ти, калинонько, низько нахилилася? Час, коли схиляю я голову свою. Мантур Тетяна, шановні друзі, я вже вам казав про те, що умовою конкурсу «Вікторія» є виконання військово-патріотичних пісень. І, шановні друзі, тут нам на сцені не дуже видно, якщо в залі є люди старшого покоління, а ми надіємося, що вони є,
Ми вас зарані вітаємо із цим світлим святом Днем Перемоги і пропонуємо в першу чергу вам, а також всім глядачам, послухати у виконанні Тетяни пісню «Нам нужна одна победа». Птицы не поют, деревья не растут, и только мы плечом к плечу врастаем в землю тут. Горит и кружится планета над нашей родиною дым, и значит нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не постоим, одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный, десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон. Бой угас, другой звучит приказ, и почтальон с визгом приказывает нам. Гремит и кружится планета над нашей родиною дым, и значит нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не постоим, одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон. Ведь птицы не поют, деревья кружится планета над нашей родиною дым, и значит нам нужна одна победа, одна на всех мы за ценой не постоим, одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон. Мантур, Тетяна, місто Тараща. З кожним роком. Та що там з кожним роком? З кожним днем все залишається все менше і менше героїв Великої Вітчизняної війни. І наш конкурс «Віктори» – це як данина світлої пам'яті всім загиблим, хто не повернувся з фронтів Великої Вітчизняної, і тим очевидцям, героям війни, яких стає все менше і менше. Тому ми дякуємо тобі, Тетяна, за цю пісню. І, мабуть, буде доречним наступне. Диплом нагороджується Мантур Тетяна за перше місце в конкурсі «Вікторія» фестивалю «Зорецвіт 99». Вітаємо, Тетянюша, вітаємо. Спасибі. Спасибі. Тетяна, справа в тому, що я сьогодні переконався у істинності такого виразу у Таращі, дівчата, найкращі. І це диплом підтвердження, мабуть, вже давно цієї давньої фрази. Дякуємо тобі, успіхів, передавай привіт Таращі від усіх нас, богуславців, так? Василь Богуслав. Величезним відкриттям фестивалю «Зорецвіт»
а мається на увазі конкурсної програми «Шлях до зірки», стала наступна учасниця, яка з'явиться на цій сцені, яка приїхала до нас дуже-дуже здалеку, аж зі Сайок. Зустрічайте, будь ласка, миле ніжне створіння, Степаненко Яна. Бурхливі оплески, будь ласка. Вона їх заслуговує. Ви в цьому зараз переконаєтесь. Субтитры сделал DimaTorzok.
падает родникам, кружит в небе голубом наш огромный круглый дом. Под одной голубой общей крышей мы живем. Степаненко Яна. Шановні друзі, ви знаєте, взагалі оргкомітет фестивалю вважає Яночку відкриттям цього року. Власне кажучи, заради таких дітей ці фестивалі проводяться. Дитина взагалі перший раз взяла мікрофон місяць назад в руки. Фонограми були підібрані по нотам, записані. Так що це взагалі відкриття фестивалю «Зорецвіт». І нагороджується Степаненко Яна гран-прі в конкурсі «Шлях до зірки» фестивалю «Зорецвіт». 99. І від імені оргкомітету вона стає учасником, направляється на обласний дитячий фестиваль на струнах веселки місто Київ в цьому році місяць листопад. Яночка, вітаємо тебе. Спасибі. Ну що, фестиваль «Зорецвіт» на цьому закінчений. Але взагалі творчість юних, молодих, вона не має дна, вона буде продовжуватися. І тому в наступному році ми чекаємо усіх людей творчо обдарованих, які в пошуку в творчому, до нас на фестиваль. До скорих зустрічей. Спасибі за увагу. До побачення.